Починав солдатом, нині командир відділення інструкторів. Бронсон – військовослужбовець 23-ї окремої бригади охорони громадського порядку «Хортиця» Нацгвардії. На захист країни він став у 2015-му. На початку ж повномасштабної війни боронив Маріуполь. Росіяни пішли технікою на прорив нашого блокпосту. По нам працювали і міномети, по нам працювали і крупнокаліберна артилерія. Ну, тобто бій був дуже такий, знаєте, довгий і, так сказати, кровопролитний. Згодом Бронсону вдалося вийти з оточення. Тоді став на оборону Донецької та Запорізької областей. Під час одного з боїв на Донецькому напрямку, розповідає нацгвардієць, самостійно евакуював 5 поранених. Почали працювати 120-м мінометом, півдрони, по нам почав працювати АГС, також там Васильок туди по цій посадці сипав. І в нас буквально, ну я не знаю, напевно, хвилин за 10 бою. Поранені були один за одним. Були легкі 300, були важкі 300, яких потрібно було евакувати терміново. Евакуація, можна сказати, проходила таким чином, що закинув людину на плече і побіг. До точки еваку від нашої позиції десь приблизно 1,5-2 кілометри. Побратим Бронсона – командир відділення на позивний «Стен». До лав Нацгвардії долучився рік тому, до цього воював у лавах ЗСУ. Нині Стен тримає оборону на Запорізькому напрямку. Згадує, під час боїв разом із побратимами взяли в полон бурята, який воював на боці РФ. Чоловіка завербували в одній із в'язниць країни-агресорки. Він розповідав, це з його слів. Ось, ну, сиджу я у камері, ось, і заходить майор, підполковник. Я говорю, ти хочеш вийти звідси, мов? Він такий, ну так. Ну дивись, в тебе є вибір. Або ти їдеш на Україну і будеш там наводити кіпіш, умовно кажучи. От, якщо відмовляєшся, ми до твого сроку ми додаємо ще п'ятірку. В іншому батальйоні бригади воює солдат на позивний «Тарзан». Чоловік долучився до лав Нацгвардії у 2019-му. Військовослужбовець розповідає, боронячи Запорізький напрямок, тричі за 2 доби потрапляв під удар ворожих БПЛА. Бачу, надо мною пташка висить. Я ж думаю, вона знімає. І скіт у мене біля голови прямо вогом. Бах! Мене аж п'ятки одірвалося, назад кинуло. От я що тут осколок застряв, очі засипало землею, тут побило трошки. Ночі нас міняють, я виходжу. Летить дрон зі скидом, в мене в ногах розрив. Обробивши осколкові поранення на позиціях побратимів, боєць продовжив йти в тил. Втім, вже під ранок по ньому влучив черговий скид ворожого дрона. І опять мені під ноги. Бабах, ну це і вже все, кістку зламало. Я падаю, мене другий раз контузить, я теряю орієнтацію. Чоловік розповідає, кілометр, який залишався до точки евакуації, долав майже добу. Там йому надали допомогу та доправили до лікарні. Нині ж, каже, як тільки зростуться усі кістки, знову стане на захист держави. Карина Галунова, Андрій Варйонов, Данило Войтовський. Суспільне новини. Запоріжжя.